12 березня повітряна тривога на Закарпатті пролунала вперше із початку російської агресії на території України. Протягом цього тижня це повторювалось кілька разів. Тривалість повітряної тривоги у нашому краї кожного разу різна. І хоч бомбардувань на Закарпатті не було, у таких випадках краще перебувати в укритті. Регламент дій насправді досить таки простий. Не потрібно панікувати, потрібно зберігати спокій. Робити все поспіхом, але не панікувати. Потрібно взяти, відключити світло, газ, воду. Потім взяти підготовлений заздалегідь рюкзак чи речей першої необхідності. Після цього прослідувати до найближчого бомбосховища. Такі сховища у нас є відмічені на карті, такі сховища є в інтернеті, на наших офіційних сторінках Фейсбук вони, списки ці всі розміщені. До прикладу, ось лунає сигнал повітряної тривоги в Ужгороді. Тривожний сигнал застав людей зненацька. Хто на роботі, хто в магазині. Ужгородка Власта була вдома з двома дітьми. Одразу кинула всіх свої хатні справи і відправилась у сховище. Швидко знали, куди йти, бо ми приходимо третій раз. Прийшли вечасені, купили бабочку, яблучки і побіжали. Це укриття знаходиться в одному із спальних районів міста. Вміщає кілька сотень людей. Зібрались тут жителі із кількох будинків. З собою несуть тривожні валізи, ведуть дітей та домашніх улюбленців. Собака реагує дуже стресово. Дитина в нас вже навчена, чесно кажучи. Ми спимо у діти на поготові, так що збиратися нам не було чого. Якщо ж можливості сховатись в укритті ви не маєте, знайдіть найбезпечніше місце вдома. Є так звані правила двох стін і двох виходів. Можна перечекати такий сигнал тривоги, знаходячися за двома стінами свого ж приватного будинку. Це може бути коридор, так як перша стіна вона приймає на себе удар, а друга стіна вона захищає від наслідків цього удару. Рятувальники нагадують також і про безпеку перебування в підвальних приміщеннях. Якщо ви захотіли сховатися в підвалі, треба пам'ятати про правило двох виходів. Для того, щоб цей підвал для вас не став пасткою, потрібно, щоб вас не завалило цим же будинком і щоб ви там не опинилися в пастці, потрібно думати за те, щоб завжди були два виходи. Чудово підходять коридори, чудово підходять передпокій, такі, в принципі, місця. Що робити і куди йти під час небезпеки, більшість людей знає. Проте розповідають, що в паніці важко зорієнтуватись. Я знаю. Брати документи, такі речі, швидко йти в укриття. В деяких районах міста може бути нечутно сирену, але є альтернативні способи дізнатись про небезпеку. Наприклад, радіо, телебачення або ж телефон. Ну, як у телефоні. Можете розповісти, як ви дізнаєтесь про повітряну тривогу? А ми її чуємо. А ви її чуєте? Да. Ми її чуємо, так. Да. Сирена ж. А як ви дізнаєтесь про повітряну тривогу? Чую її. Закарпатці кажуть, почули сигнали тривоги, відразу почали ховатись в укриття. Так, валіза така з документами, з необхідними речами зі мною. Так. А ви взагалі знаєте, що робити при повітряній тривозі? А що робити? Втікати. Хто знає, куди втікати. Перший сигнал повітряної тривоги є довгим і затяжним. Він сигналізує про виникнення небезпеки. Почувши його, необхідно негайно знайти безпечне місце або ж укриття. Другий сигнал є коротким і свідчить про закінчення повітряної тривоги. Ми проводили так звану навчальну тривогу. Всі були враховані ті всі недоліки. Проте у нас є такі віддалені досить громади, селища, в яких, на жаль, сирени чути не так гучно. Тому я б рекомендував, що краще хай буде за 15 хвилин запізненням, ніж не буде взагалі ніякого сигналу тривоги. Закарпатців закликають до злагоджених дій. Зберігайте спокій і холодний розум, бо тільки так ми можемо вберегти своє життя та мирне небо над головою.